Вітаю усіх на телеканалі «Поділля». Центр. Ви дивитесь передачу «Тема». Я її ведуча Юлія Ангел. Прямо зараз ми будемо говорити про те, чи реально отримати довідки в реєстраційній службі без черг, нервів та хабарів. Та загалом розпитаємо наших експертів про реформи у сфері юстиції, які ми маємо відчути з вами на собі. Знайомтесь, пані Світлана Петренко, начальник відділу державної реєстрації юридичних осіб Головного теруправління юстиції. Вітаю. І пані Оксана Мустафіна, заступник начальника Головного теруправління юстиції з питань державної реєстрації. Вітаю. І, пані, перед тим, як ми будемо обговорювати з вами питання, я пропоную подивитись сюжет, які зміни вже можуть відчути ваші клієнти. Будь ласка. Отримати довідки по лінії Мін'юсту, не виходячи з дому чи офісу – це не мрія, а реальність. З 1 травня витяги, виписки та довідки із Держреєстру юридичних осіб без черг та зайвих нервів пропонують отримати через інтернет на сайті Міністерства юстиції. Але послуга не безкоштовна. Вартість від 18 до 50 гривень, залежно від документу. Варто сказати, що всі документи в електронному вигляді становлять 75% від оплати, яка встановлена для документів у паперовому вигляді. Тобто це і дешевше для заявників. Тож замовив, сплатив і отримав документ в електронному вигляді. Він має таку саму юридичну силу, що й паперовий із мокрою печаткою. В результаті ми отримуємо виписку з єдиного державного реєстру на конкретну юридичну особу зі всіма даними. Єдина відмінність цієї виписки – вона не підписується державним реєстратором, вона не потребує такого підпису. Виписці присвоюється унікальний код, такий реєстраційний номер, за яким, власне, і контрагенти, і будь-які інші особи можуть перевірити шляхом безкоштовного перегляду, чи дійсно така виписка формувалася і чи інформація в ній відповідає дійсності. Такі електронні довідки можна роздруковувати безліч разів, зберігати на своїй електронці або ще раз відшукати документ на сайті Мін'юсту, ввівши унікальний код. Така дистанційна комп'ютеризована видача довідок заощадить час та нерви клієнтів. А ще одне важливе завдання такого нововведення – боротьба з хабарництвом у реєстраційних відділах, пояснює профільний міністр. Протягом року в середньому близько 5 мільйонів українців звертаються до нас за різного роду документами. Як це було завжди, це супроводжувалося великим дискомфортом, бюрократією, побутовою корупцією, тому що величезні черги, які існували в системі реєстрації, це було та ганебне явище, яке фактично не личило сервісам, які повинна надавати держава. Уряд вніс на початку року відповідний законопроект, і парламент його проголосував про дерегуляцію, про спрощення умов ведення бізнесу. І Міністерство юстиції на сьогоднішній день перше міністерство, яке запроваджує онлайн-сервіси по отриманню відповідних документів нашими підприємцями через інтернет, без черг, без відповідних хабарів, в режимі онлайн. Отже, сюжетом ми побачили лише одну із тих позитивних змін, які вже відбуваються у Міністерстві юстиції, у сфері юстиції. Прокоментуйте, будь ласка, якщо є щось додати до цього сюжету. Я б хотіла закликати наших громадян дійсно користуватися онлайн-сервісами, адже це оперативно, зручно, комфортно. Ось і хочу сказати, що вже на сьогоднішній день по Україні близько 19 тисяч заявників звернулися щодо отримання таких онлайн-послуг. Це лише за місяць, правильно? Оскільки діє з 1 квітня, так. З 8 квітня. Прекрасно. І наскільки мені відомо, в рамках реформи, що тривають в системі юстиції, Мін'юст підготував законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо спрощення процедури надання адмінпослуг у сфері держреєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Цей законопроект покликаний реформувати систему реєстрації бізнесу. Поясніть, будь ласка, основні новації цього законопроекту. Перше за все, на що потрібно звернути увагу, що законопроект, який підготовлений Міністерством юстиції, він покликаний забезпечити децентралізацію повноважень у сфері реєстрації бізнесу, тобто передати ці функції на місця. На сьогоднішній день ви знаєте, що державну реєстрацію суб'єктів господарювання проводять виключно державні реєстратори територіальних органів юстиції. Після прийняття зазначеного закону
Ось дані функції будуть передані на місця, тобто реєстраційні дії зможуть проводити посадові особи органів місцевого самоврядування, районних державних адміністрацій. Крім того, такі повноваження будуть надані нотаріусам, а також акредитованим Міністерством юстиції, банківським установам. Ось таке, скажімо, створення конкурентного середовища між суб'єктами, які будуть наділені повноваженнями щодо проведення державної реєстрації, має покращити, звісно, якість надання адміністративних послуг. Скажіть, будь ласка, наскільки цей законопроект є прогресивним і наскільки він спростить цю процедуру реєстрації? Я б назвала серед таких очевидних позитивних моментів, кроків для суб'єктів господарювання, це те, що законопроект запроваджує принцип екстериторіальності, завдяки чому заявники зможуть отримати можливість подавати документи на проведення реєстраційних дій до будь-якого суб'єкта державної реєстрації в межах території України. Тобто, якщо на сьогоднішній день вони подають документи за місцем знаходження юридичної особи або за місцем проживання фізичної особи-підприємця, то в разі прийняття цього законопроекту прив'язка до територіальності скасовується. Ось, як на мінімум, ці речі спрощуються. Тобто ось, людина куди хоче, туди звертається. Звертається. Скажіть, будь ласка, тоді, а вартість послуг, чи буде якась єдина в державі встановлюватися? Вартість фіксована, звісно, вона передбачена даним законопроектом. В принципі, буде відображена в законі про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Це стала така сума, незалежно від того, хто. Угу. Я б хотіла, звісно, ще сказати, от, наприклад, найбільш таким прогресивним, на мою думку, моментом чи нововведенням в цьому законі буде те, що буде надано можливість заявникам подавати документи в електронному вигляді на проведення всіх без виключення реєстраційних дій. Тобто, якщо на сьогоднішній день суб'єкти господарювання можуть в електронному вигляді, тобто за допомогою мережі інтернет, лише зареєструвати бізнес, створити юридичну особу або зареєструватися як підприємець, то в майбутньому планується, що можна буде в електронному вигляді, тобто онлайн, зареєструвати, провести будь-яку реєстраційну дію. Так само, не виходячи з дому, не стоячи в чергах. Так, звісно, для цього потрібно буде тільки доступ до мережі інтернет. Ось, на сьогоднішній день яка ситуація? Наприклад, можна зареєструвати, провести первинну реєстрацію, як я вже говорила, через реєстраційний портал, який також розташований на сайті Міністерства юстиції. Ось, але він, варто сказати, що поки що не користується достатньо, скажімо так, попитом у заявників, оскільки він дещо складний, вимагає наявності електронного цифрового підпису, сканування документів і так далі. Ось тому невеликий попит. Ну, на рік така статистика, близько 400-500 суб'єктів господарювання звертаються. А коли вже ці зміни прийдуть, тоді не потрібно буде цих електронних? Електронного цифрового підпису ні. Я б хотіла сказати, зокрема, таке дуже цікаве. Такий механізм закладений в законопроєкті, тобто планується створити персональний кабінет. Це буде така сторінка, особиста сторінка на порталі електронних сервісів Міністерства юстиції, сторінка юридичної особи або фізичної особи-підприємця, яка буде призначена для реалізації можливості подання електронних документів на проведення будь-яких реєстраційних дій, як я вже говорила. Можна буде переглядати результати розгляду зазначених документів. Буде доступ до документів, матеріалів реєстраційної справи, які є в електронному вигляді. Адже на сьогоднішній день всі документи, які подаються в паперовому вигляді, вони скануються, зберігаються протягом 75 років в реєстрі. Ось і можна буде дивитися актуально на момент запису, запиту або певної дати відомості в реєстрі. Ось я вважаю, що це буде дуже зручно, інноваційно, прогресивно. Будемо надіятися. А наскільки швидко? Наскільки, коли вже люди зможуть відчути ці зміни? Ну, якщо буде прийнятий цей законопроект в такій редакції, як він є, то з 1 січня 2016 року, наступного року вже. Дякую. І скажіть, будь ласка, чи є в цьому законопроекті якісь норми, які можуть передбачити хабарництво? Оскільки ми знаємо, що в реєстраційних службах є зловживання. Ну, скажімо так, механізми, які будуть покликані попередити порушення законодавства у сфері державної реєстрації, вони і на сьогоднішній день певні є. Ось, але законопроектом також передбачені. Зокрема, буде створено дворівневу систему адміністративного оскарження. Ось заявники на будь-яку реєстраційну дію державного реєстратора або бездіяльність можуть подати скаргу до територіального управління юстиції або безпосередньо до Міністерства юстиції України. Дана скарга буде розглядатися протягом 30 календарних днів. По ній, за результатами розгляду фактів, викладених у скарзі, буде прийнято певне рішення. Ось, крім того, я б хотіла сказати, на сьогоднішній день у нас така ситуація, що
відсутні дієві механізми реагування в разі виявлення порушень, так викладених у скарзі, якщо дійсно підтверджується, що з боку державного реєстратора допущено певне порушення норм законодавства. Єдиним виходом на сьогоднішній день відновити свої права у заявників є тільки звернення до суду в порядку адміністративного судочинства. Максимум, що може зробити територіальне управління юстиції або Міністерство юстиції України за результатами перевірки, це притягнути державного реєстратора до дисциплінарної або адміністративної відповідальності. Крім того, можливо, якогось морального задоволення заявнику користі від цього буде мало. Так? Ось єдиний вихід на сьогоднішній день – це звернення до суду. Так ось законопроектом, скажімо так, планується запровадження таких дієвих механізмів реагування, зокрема, за результатами розгляду скарги, як працівники територіального управління юстиції, так і Міністерства юстиції зможуть або провести відповідну реєстраційну дію самі, або скасувати державну реєстрацію чи реєстраційну дію, яка була проведена державним реєстратором з порушенням вимог законодавства. Крім того, буде можливість така працівникам територіальних органів юстиції, Міністерства юстиції, або тимчасово блокувати доступ державних реєстраторів до роботи в реєстрі, або анулювати взагалі доступ до реєстру, або скасовувати акредитацію банківської установи. Дякую, пані Світлана, за вичерпну відповідь. І, пані Оксано, скажіть, будь ласка, які останні нововведення у сфері держреєстрації прав на нерухоме майно? Ми чули фронт-офіси, бек-офіси. Що це таке? Поясніть, будь ласка. Так, сфера державної реєстрації речових прав на нерухоме майно теж динамічно розвивається. І в лютому місяці був прийнятий закон щодо спрощення умов ведення бізнесу, так званий закон про дерегуляцію, який теж в цьому випадку багато чого нового ввів. Ну, наприклад, даний закон передбачає, що повноваження державного реєстратора з видачі та прийому документів можуть виконувати посадові особи органів місцевого самоврядування, адміністратори центрів надання адміністративних послуг і нотаріуси. На практиці це ж означає, що робота структури територіальних органів юстиції, які відповідають за державну реєстрацію речових прав, вона побудована буде за принципом розподілу обов'язків на фронт і бек-офіси. Тобто документи на державну реєстрацію на нерухомість будуть прийматися в центрі надання адміністративних послуг, так називаємо фронт-офіс, а державна реєстрація буде здійснюватися безпосередньо територіальними управліннями юстиціями, державними реєстраторами, так називаємо бек-офіс. Заявник і виконавець фактично не будуть контактувати один з одним. Не буде тоді схем, махінації, корупції. Вони не будуть навіть спілкуватися і бачити одне одне. Скажіть, будь ласка, а ці бек-офіси – це і не державні, правильно? Це нотаріуси, приватні, надають повноваження всім нотаріусам, надають повноваження посадовим особам органам місцевого самоврядування і адміністраторам центру надання послуг. Ще й планують надати навіть працівникам банку. Теж законодавство навіть буде внесено відповідні людині буде величезний зміни, вибір, куди звертатися. Я зрозуміла, дякую. Скажіть, будь ласка, ну це унеможливить корупцію, так? Це було основним завданням. Так, і поговоримо тоді про сплату у сфері державної реєстрації. Розкажіть, будь ласка. Вище вказаним законом замість державного мита запроваджується сплата адміністративного збору. Він буде справлятися у відповідному розрахунку від мінімальної заробітної плати в місячному розмірі, який встановлюється на 1 січня поточного року. Нагадаю, що відповідно до закону України про державний бюджет на 2015 рік, на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата складає 1218 гривень. Тобто це буде місячно враховуватися, я зрозуміла. І поточний рік, наступний рік буде перераховано відповідно до затвердженої мінімальної зарплати. Дякую. А наведіть приклад, яким чином стягується цей адміністративний збір? Ну, наприклад, за реєстрацію права власності на об'єкт нерухомого майна площі до 100 квадратних метрів фізична особа буде сплачувати адміністративний збір в розмірі 0,01 мінімальної зарплати. Тобто це 85 гривень 26 копійок. За квадратний Ні, це взагалі за весь об'єкт нерухомого майна. Якщо площа нерухомого майна фізичної особи становить від 100 до 200 метрів, то там вже цей розмір 0,07 мінімальної зарплати. Це 121 гривня 80 копійок. Для юридичної особи інший розмір визначений до 500 метрів для юридичної особи – це 0,3 мінімальної зарплати, це 365 гривень 40 копійок. Більше 500 гривень, це 500 метрів квадратних, це 730 гривень 80 копійок. Хочу сказати, що до цих змін
з будь-якої юридичної фізичної особи стягувалася одна плата державної мита, однакова, незалежна від площаді, це 7 неподаткованих мінімум громадян. Це було 119 гривень. Тобто я вважаю, що дуже доречні зміни, які дають можливість фізичній особі сплачувати менше, а юридичній особі більше, відповідно до площі землі, яка в неї є в нерухомість. Зрозуміло, дякую за відповідь. Сьогодні дуже багато говорять про те, що можна отримати інформацію з державного реєстру прав на нерухоме майно. Будь-хто. Чи прокоментуйте, будь ласка, правда це? Так, це новели в законодавстві теж передбачають, надають можливість доступу до реєстру. Зараз, на даний момент, відповідно до новел законодавства, реєстр є відкритим і загальнодоступним. І хочу сказати, що є декілька видів інформації, які можна отримати з нашого реєстру. Я трошки зупинюся. Для фізичних та юридичних осіб інформація з Державного реєстру речових прав надається виключно за об'єктом нерухомого майна. Може надаватися в електронній формі через офіційний веб-сайт Міністерства юстиції України або в паперовій формі шляхом безпосереднього особистого звернення або надсилання поштового відправлення органам державної реєстрації. Тобто два види є. Інформація з державного реєстру в паперовій формі надається ще, є такі підвиди вже. Це в формі витягу. Витяг надається за заяву власника або правовладільця, спадкоємців або правонаступників, а також особи, в інтересах якої встановлено обтяження. Далі інформаційна довідка. Є ще такі від інформації, як виписка. Особа може звернутися до державного реєстру і отримати інформацію про тих осіб, які зверталися за інформацією про її майно. Навіть так? Навіть так. Цю інформацію надає тільки орган державної реєстрації. Якщо попередню інформацію може надавати орган державної реєстрації нотаріус, то виписку надає тільки орган державної реєстрації. Ну і ще електронний вид, ви знаєте, інформаційна довідка надається в електронній формі через офіційний сайт Міністерства юстиції України. Я зрозуміла, дякую. Яким чином можна отримати таку інформацію? Ну, інформація, я вам вже назвала, особиста за заявою або поштовим відправленням. Що стосується електронної форми, то в електронній формі довідка надається користувачам, які зареєструвалися на офіційному веб-сайті, надали свої дані, це прізвище, ім'я, по батькові, ідентифікаційний код, дані паспорта, або для юридичної особи, це назва підприємства, податковий номер юридичної особи. І, відповідно, сплатили через платіжні системи інтернету відповідну плату. Це те, що ми бачили в сюжеті, правильно? Так. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, скільки наразі коштує отримання інформації з державного реєстру? Інформація з державного реєстру в електронній формі коштує 17 гривень. Інформація в паперовій формі коштує 34 гривні, і інформація, надана інформація у вигляді витягу, коштує 120 гривень. Я хочу ще додати, що інформація, отримана через веб-сайт Міністерства юстиції або в паперовій формі, має однакову юридичну силу і є офіційною. Та, ще раз нагадуємо про це. Там немає мокрої печатки, немає. Правильно, немає підпису. Ви бачили, але є унікальний код. Да, І ще поясніть, можливо, ми в сюжеті не повністю відкрили, як сплачувати. Тобто це портмоне, так? Просто код набрати своєї картки і сплатити. Так, звичайно. У нас багато зараз... Єдине, що можна додати, це, що сплачуються 3 гривні банківські послуги. Банківські послуги, Ощадбанк, ясно, зрозуміло. В пресі активно обговорюється питання спрощення державної реєстрації прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення і надання таких повноважень нотаріусам. Скажіть, будь ласка, що дає таке нововведення? Це дуже суттєве спрощення для сільхозвиробників, тому що у нас сільськогосподарська область, у нас дуже багато договорів оренди сільськогосподарського призначення підлягають реєстрації. І було велике навантаження на реєстраційну службу. Зараз законодавство передбачило, що таку реєстрацію можуть проводити нотаріуси по всій області, незалежно від місця розташування земельної ділянки. Тобто є можливість звернутися до будь-якого нотаріуса на території області, і він надасть послуги незалежно від вчинення нотаріальної дії. Я зрозуміла, але мені здається, все одно люди будуть хвилюватись, тому що від держави там якась сума мінімальна, мабуть, а нотаріуси будуть підвищувати ціни. Що стосується офіційних оплат, тут закон визначив адміністративний збір, збір і плати за витяг, і воно встановлено законом, воно не підлягає перегляд. То, що стосується послуг нотаріусів, то це вже питання на нотаріуса, треба особисто спілкуватися, визначати ці моменти.
треба самій людині, мабуть, звернутися і цю інформацію поцікавитися цією інформацією. Скільки коштує послуга того чи іншого нотаріуса. Минулого тижня, здається, заступник міністра приїжджав в нашу область. Чи говорив він про скорочення, оскільки ми бачимо, ми говоримо з вами сьогодні про комп'ютеризацію, менше людей вже потрібно для обслуговування клієнтів, чи буде скорочення у вашому управлінні і підвищення зарплат? Що стосується державної реєстрації, взагалі я хочу зазначити, що в зв'язку з проведенням реформ Міністерством юстиції і з децентралізацією влади планується, зараз готові два законопроекти, планується передача частини повноважень органам місцевого самоврядування стосовно реєстрації прав та бізнесу. Тому в зв'язку з цим і буде проведене відповідне скорочення, і відповідно, мабуть, будуть і підвищені заробітні плати, тому що мотивація в людей повинна бути достойною, достатньою для роботи. Скажіть, будь ласка, тоді, якщо ці повноваження ваші перекинуться на органи місцевого самоврядування, їх, мабуть, також потрібно вчити цих людей? Ну, я думаю, що органи місцевого самоврядування будуть зацікавлені наших працівників, які якби гарно працювали і зарекомендували себе на теренах району гарними службовцями, будуть зацікавлені просто взяти їх на роботу до себе в органи місцевого самоврядування. Тобто, фактично, тих працівників, яких скорочать? Які працюють, мають досвід, які мають стаж певної роботи, просто перейдуть в орган місцевого самоврядування на роботу. Ми на це сподіваємося. Скажіть, будь ласка, а наскільки от зараз люди, можливо, вони чули вже про ці зміни, до вас от приходять в офіс і кажуть там, а нам страшно, як же це буде відбуватися? Ми тут прийшли, в черзі постояли, але знаємо, що ви все для нас зробите. Були такі випадки? Не бояться люди змін? Ні, я думаю, що я не зустрічала таких випадків. Думаю, це вже давно довгоочікувані зміни. Все ж таки потрібно рухатися в ногу з часом. І не боятися цих змін. Так, наскільки от інтернетом часто користуються все-таки оці виписки, довідки от по нашій області, наприклад? По області неможливо встановити, тому що це робиться без допомоги державного реєстратора, просто технічними централізованого реєстру. А ось я по Україні, я вже говорила, близько 19 тисяч заявників вже звернулися за допомогою онлайн-сервісів. Ну, треба додати, що дуже багато за консультаціями звертаються людей, яким чином це зробити яка от юридична сила цього документу. В цих випадках звертаються люди за консультацією, за отриманням інформації. Так, також. Я зрозуміла, дякую. Скажіть, будь ласка, як зацікавити нових суб'єктів реєстрації надавати послуги, оскільки з вас буквально вже перейде нотаріусом чи органи місцевого самоврядування? Як мотивувати їх? Можливо, такий механізм мотивації закладено якраз саме в законопроєкті. Зокрема, планується перерозподіляти адміністративний збір, який буде стягуватися за проведення реєстраційних дій. Наприклад, якщо реєстраційна дія буде проведена працівником органу місцевого самоврядування, то весь адміністративний збір в повному обсязі буде спрямовуватися до відповідного місцевого бюджету. Якщо працівником районної державної адміністрації, то відповідно 100% адміністративного збору буде зараховуватися до державного бюджету. Ось стосовно нотаріусів і банківських установ, як їх зацікавити? Можливо, тим, що буде такий встановлений розподіл адмінзбору, 60% адміністративного збору буде спрямовуватися на фінансове забезпечення діяльності цих суб'єктів державної реєстрації. 40% бюджет, 60% адміністративного збору буде зараховуватися саме цим органам, суб'єктам державної реєстрації. Чимало, новим. Дякую. А чи застосовується принцип екстериторіальності зараз, прав на нерухоме майно, скажіть, будь ласка? Так, зараз застосовується, і дуже гарно він працює, і він дуже полегшив роботу державній реєстраційній службі, тому що є райони дуже навантажені договорами і орендами. Угу. Відповідний наказ міністра юстиції діє з лютого місяця цього року. І, відповідно, проводиться моніторинг менш навантажених районів. І наказом покладаються обов'язки по реєстрації договорів сільськогосподарського призначення на реєстрації і на іншого реєстратора в іншому районі. Це дає можливість зняти напругу і навантаження на реєстратора більш навантажених районів і передати цю навантаження на реєстраторів менш навантаженого району. А колись це було тільки у тому Тільки за місцем розташування нерухомого майна, тільки за місцем розташування земельної ділянки. Я зрозуміла, дякую. Що ще цікавого планується у сфері реєстрації? Розкажіть, будь ласка.
Ну, якщо говорити про сферу реєстрації бізнесу, суб'єктів господарювання, то, звісно, чекає багато роботи, багато змін. Ось, ну, якщо буде цікаво суб'єктам господарювання, наприклад, буде скасовано обов'язковість щорічного подання підтвердження відомостей про юридичну особу, на що в нас зараз багато нарікань від суб'єктів бізнесу. А як буде? Ось, просто вони звільняються від цього обов'язку. Вони не будуть щорічно подавати підтвердження, цю реєстраційну карточку. Незрозуміло, для чого вони зараз це подають. Ось, крім того, законодавством спростовується оце необхідність подавати державному реєстратору щорічно, знову ж таки, звітність про свою фінансову і господарську діяльність. Ця інформація буде отримуватися в реєстр, але каналами інформаційного обміну, взаємообміну між реєстрами Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду, всіх інших органів державної влади. Не людина буде надавати цю інформацію, да, а вже буде самі от органи в реєстрі, будуть між собою, да, буде обмін цією інформацією. Не потрібно буде суб'єкту господарювання звертатися до державного реєстратора щороку з поданням таких відомостей. Ну і крім того, буде планується уніфікувати всі строки проведення реєстраційних дій, тобто всі реєстраційні дії будуть проводитися протягом 24 годин з моменту надходження документів. Скажімо так, дуже оперативно, швидко. Це, знову ж таки, нівелює, мабуть, якісь певні корупційні складові, що, як можливо, є на сьогоднішній день за прискорення терміну розгляду документів і так далі. Але чи реально це буде? Тому що так ми сроки вказали, чи реально буде зробити за 24 години? Що для цього? Мусимо. Для цього якраз і йде децентралізація повноважень. Більша кількість суб'єктів державної реєстрації, менше на них навантаження, отже, в них буде більше часу розглядати документи. Ось я так. Ну і на що б я хотіла звернути увагу, до речі, передаються всі ці повноваження щодо реєстрації суб'єктів господарювання, юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців. Ось, але варто сказати, що реєстрація громадських формувань, тобто всіх неприбуткових недержавних організацій, залишиться все ж таки за територіальними органами юстиції. Тобто, як і на сьогоднішній день, так і в майбутньому реєстрація структурних утворень політичних партій, громадських об'єднань, організацій роботодавців, творчих спілок і надалі буде здійснюватися територіальними органами Міністерства юстиції. Судно треба буде звертатись до вас. А по так, інтернету до територіальних можна... управлінь юстиції. Так, по інтернету поки що онлайн-сервісів не планується запровадження. Тобто, якщо потрібно зареєструватись, то потрібно йти до вас. Усім чи тільки неприбутковим? Всім неприбутковим організаціям мають на увазі, як я вже говорила, громадські організації, творчі спілки і так далі. Я зрозуміла. І де законопроект можна знайти, тому що ми обговорили, можливо, не все, можливо, люди захочуть передивитись, скажіть, так, кому цікаво, звісно. Він дуже великий за обсягом, законопроект все в рамках однієї передачі обговорити неможливо. Кому цікаво, можна ознайомитися на сайті Міністерства юстиції з текстом законопроекту в розділі «Обговорення законопроектів». Дякую. Пан Оксана, давайте поговоримо про те, міністр приїжджав, взагалі, які в нього були думки, нарікання. От в нашій області він побував, що він цікавого розповів? Ну, він розповідав про ті реформи, які вже запроваджуються і плануються далі втілювати в життя. На даний момент те, що він побачив в області, ну, його приємно вразило, тому що дійсно в нас фахівці працюють, належним чином підготовлені, і всі завдання, які нам у Міністерстві юстиції зараз доведені, виконуючи вчасно і повноцінно. Він доносив закон? Законопроект цей вам, так? Да, він взагалі, які новели ще плануються Міністерством юстиції запроваджуватися, всі реформи, які терміни вони плануються запровадити. Все це обговорювалося в присутності замміністра. І ще раз ми нагадаємо нашим телеглядачам, що якщо цей законопроект приймуть, так, то вже, можливо, із 1 січня це все, про що ми обговорили, воно буде діяти. Це щодо реєстрації бізнесу. Щодо реєстрації бізнесу. Набере чинності з 1 січня наступного року, в разі його прийняття в такій редакції, як він є на сьогоднішній день. Я думаю, що закон щодо реєстрації речових прав на нерухоме майно буде в ті ж самі терміни, тому що йде взагалі реформа стосовно спрощення бізнесу, реєстрації прав і бізнесу. Тобто вони практично, ті два законопроекти супроводжуються одночасно. Я зрозуміла. Давайте підсумуємо, зробимо висновок, що вже мають. Люди не стоять в чергах, не витрачають нерви, не платять гроші, щоб швидше їм зробили якусь довідку, тому що вони вже можуть це зробити через інтернет. Правильно? Якусь виписку, витяг. Так само вони можуть зареєструвати свій бізнес. Правильно я зрозуміла? Теж через інтернет. Поки що можуть зареєструвати, так. Але трошечки більш
складною процедурою. Але можуть все одно. Так, так, далі це децентралізація. Це можуть вони звернутись люди в будь-який регіон, так зареєструвати своє нерухоме майно. Центр надання адміністративних послуг до будь-якого нотаріуса на території області теж. В межах області. Мають великий вибір тепер, куди звертатись. Зрозуміло. Дуже дякую вам за відповідь, за розмову. І на цьому маємо прощатися з вами. І надіємося, що вже скоро наші люди, ми з вами відчуємо ці зміни. До побачення. На все добре.